Вчора ввечері автомобіль Рено на швидкості в'їхав в будівлю Чернівецького національного університету, розтрощивши колону. Детальніше про ДТП та чи є постраждалі у сюжеті. У Чернівцях водій, не впорившись з керуванням, понівечив університет. Всі живі? Учора ввечері біля Чернівецького національного університету сталося ДТП. Тільки що сталося жахливе ДТП. Людина влетіла в ворота резиденції Чернівецького національного університету. Авто врізалось в одну з колон 5-го корпусу університету. Цікаво те, що на територію університету автівка попала через зачинені ворота. Так як вони сюди доїхали? Не кожу, прошу скорість ваш. Некерований автомобіль місця з такою швидкістю, що просто їх зніс. А ти летів, мода і колективна цього ракета через ці ворота пролітала. Авто пролетіло через немаленький університетський двір. Летіло би далі, але на шляху була перешкода у вигляді університетської колони. Водій гнався знизу по вулиці Університетській, на мій погляд, зі швидкістю 160 км на годину. Чи то він з кермуванням не впорався, чи з автівкою було щось не те, але він на цій швидкості зніс ковані ворота. Над гравієм на подвір'ї університету пролетів десь метрів 20. Як машина їхала далі по гравію, не уявляю, але спинила його колона при вході. Горе-водій 1987 року народження, житель Чернівців. На місці пригоди працювали співробітники поліції та екіпаж швидкої допомоги. А нікого не задіяв? А там стояли люди, маєте щастя. Жесть. А де водій сам дівся? А де водій? Я знаю. Що, по де водій? На щастя, окрім водія, ніхто не постраждав. А винуватця доставили до лікарні з попереднім діагнозом – розрив селезінки. Водію легковика світить до 3 років обмеження волі. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один із найстарших та найкрасивіших університетів України. Це жах просто. Чернівчани давно просили зробити дороги навпроти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО пішохідними.